Це тема, яка хвилює абсолютно всіх українців, і мене теж. Питання ціни газу. А ви знаєте, абсолютно відверто, от такого нахабства від державної компанії, те, що ми чуємо сьогодні по відношенню цін на газ, про диктат з боку державної компанії, яку там треба написати, виписати постанову і так далі, я про таке не чув в жодній країні світу. В тому числі цей монополіст доклав максимум зусиль для того, щоб всі міжнародні організації від нас вимагали ринкових цін на газ. Але я хочу наголосити на тому, що зараз кон'юнктура ринку така, що газ може коштувати менше 8,55. Значно менше. І тому український уряд прийняв рішення і зобов'язав НАК «Нафтогаз України», державну компанію, продавати газ по ринковій ціні, яка менше 8,55. Що тут невідомого? Про що тут потрібно дискутувати? І коли я почув, що з нами знову починають грати, з мільйонами українців, в історію газ буде дорожче, газ буде вище, я хочу сказати, що не буде газ вище. Або НАК «Нафтогаз України» встановлює ціну нижчу, ніж 8,55 з 1 травня, і говорить про це буквально от, до 20, яке сьогодні число? У нас 19? Коли наступний уряд? До 24 числа. Наголошую, до 24 числа НАК «Нафтогаз» має повідомити всіх українців, що ціна ринкова буде менше 8,55. Якщо цього не відбудеться, я ініціюю відставку керівника «Нафтогазу» і буду просити український уряд підтримати мою пропозицію. Мені це все вже набридло, як і мільйонам українців. Коли приватні інтереси менеджменту компанії ставляться вище, ніж інтереси національні інтереси, інтереси всіх українців. Вибачте мене за мою емоційність, але в цьому питанні я буду непохитним. Я наголошую на тому, що всі рішення уряду мають бути виконані. Хто з цим не згоден, національній компанії, заяву на стол і пішли гуляти в іншу сферу. Я думаю, що таких фахівців, ну, конкуренції на таких фахівців в світі не буде. Я вчора прочитав, що виграли новий позов 44 мільйони доларів. Знаєте, яка в мене перша думка була? Чи випишуть вони собі преміум мільйонів 5, чи не випишуть? І тому доларів. І тому я наголошую на тому, до 24 числа Насалик Ігор Степанович, провести перемовини, повідомити офіційно українське суспільство про ціну з 1 травня. Якщо з 1 травня ціна буде вища, тому що там є формульні ціни, але вони формульні зараз не працюють, тому що ринок нижчий формульних. В цьому і питання. Вони хочуть опять баки всім забити своїми там складними схемами. І якщо ні, я наступне засідання уряду, постанову про розірвання контрактів і звільнення цих керівників.